Зараз важко знайти людину, яка не хотіла плюнути в екран телевізора під час випуску новин. І тільки побачивши їх, всі не плюються, а тупо розбивають екран. Ті, на кого моляться продавці телевізорів, журналісти Файна ТВ, Зиновій Пипка та Інокентій Бест. Канатна дорога в Ялті мала відгалуження до женського гуртожитку, про яке понад 30 років не здогадувалось суспільство і стільки ж років мовчали самі жительки гуртожитку. А то експерти постійно дивувались, чого ж вони такі довольні там у тому гуртожитку. А ми повертаємось до головної теми нашого сьогоднішнього випуску. Українські презервативи. Міф чи реальність? І в студії експерт з гумових питань Мєдна Фамілія Федір Пипка. Добрий вечір, Федір. Доброго вечора, колего. Я одразу хотів би зазначити вам, трішечки виправити, що український презерватив – це вже не питання, він так і так є. Але чи користуватися ним? Тут таки так є, але питання. Ви маєте на увазі, що його стандарти якості не дотягують, чи то пак розтягують до міжнародних стандартів, так? Ну що, навпаки, стандарти все гаразд, світовими і дотягує, і розтягує. Просто от у мене в руках постанови Кабінету міністрів, Верховної Ради та президента. От, будь ласка, я приніс, щоб ви ознайомилися. Всі вони спрямовані на боротьбу з демографічною кризою. І внаслідок цих указів у нас засновано зараз цілу акцію, яка називається Give sperm a chance. А саме, у всіх призиках, які ми виготовляємо, робиться один, тобто дати шанс, та один отвір товщиною 2000 міліметра. Простішою мовою, на товщину булавки. От, і після того в продаж. Так от, я хочу звернутися до всіх наших чиновників. Дорогі ви наші, значить, якщо ви хочете клепати брак, беріть диракол і штампуйте дири. А ми будемо робити так, як нас навчили на Білоцерківському шинному комбінаті. Дякую вам, пане Федір, і ми передаємо своє слово нашому улюбленому колезі Інокентію Бестову. Скажіть, а є у вас дуже маленькі розміри? Котячі. Покажіть. Студія, зараз я веду свій репортаж, дуже інтересно, я б не сказав, дуже цікаво такого місця. Я знаходжуся в якійсь дуже непонятній столовій, де я знайшов чоловіка, який збирається зробити революцію, і не інакше скажеш, у роздрібній торгівлі алкогольними напоями. Зараз я збираюсь поспілкуватися з тим дуже інтересним чоловіком, от, до речі, він сам. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Добрий день, давайте я спочатку розкажу, що я взагалі предлагаю, а в процесі ми вже познайомимося. Давайте зробимо так, такий общительний чоловік. Это печенька. Так, що нам по стаканчику, смотрите, разочек. На що нам по стаканчику? Сейчас, з чого би начать? Давайте начнемо. Все, це моя любимая. Подождіть, мені не можна пити, я на роботі, файно ТВ зараз і знімаю. Та що тут пити, це ж пробничек, давайте, по чуть-чуть. Пробничек? Ні, пробничек то зовсім друга справа, давайте, якщо пробничек, то, певно, можна. Ну що, мене Андрій зовут? Інокентій Бест. Дуже приємно, зазнайомся. Давай. Хорошо. Давайте. Андрій, да. Скажіть, пожалуйста, от в чому переваги вашого методу роздрібної торгівлі алкогольними напоями? Та ви знаєте, переваги які? У кожного з вас була ситуація, коли ви набухались, да? Зранку просипаєтесь, такий бадун, що хоч на стіни лізь. Да? На столик з моїм оператором таке практично кожен день голова тріщить, та ж хоч бривилами вставляє. А тепер представте ситуацію. Дзвонок в двері, ви відкриваєте, і на порогі я. Офіціальний дистриб'ютор. Удобно? Ну, не треба бігти в магазин, звісно, удобно. За удобство. За удобство. Давайте. Удобство в хаті. Ой, же ж хорошо пошла. Печенька. Що це таке добре? То ж тетя Надя робить. Це сама вдома. Така, у неї зараз акція. Яка акція? Ну, обычно вона робить по 40 градусів, а тут 42. 2 градуси безплатно. Попробуємо ще разочок, бо вона така бомбова. Ну, то за акцію. Давайте за акцію. Давайте. За тетю Надю. Це пробничок. Пробнички. Що? Скажіть, будь ласка. Андрій, а от знаєте, зараз. Це хорошо буде. Зараз, знаєте, дуже такі непевні времена, і люди дуже бояться до, як його, сітєвого маркетингу.
Все файно дає голову, друге. От, люди кажуть, що все кидалово. От, як побудована ваша робота? Да ну, наша робота, вона, по-перше, побудована на довір'ї і на уваженні. От ти мене уважаєш? Ну, вже да. Давай, давай вип'ю. Та за... Давай. За уваження і да. Що? Довір'я. Є. А, Кеша? Андрюха. Скажи, пожалуйста, Андрюха, а вот то, что ты предлагаешь людям, то вопрос, то надо спробовать. Что я хотел спитать? А, то как ты пропонуешь его людям, то оно таке самое, как в магазине, чи може трохи дешевше? Нет, ты что, ще дороже даже. А в чем смысл? Ну як це? Ну якщо ти уважаєш чоловіка, тобі що, впадло зробити йому приємне? Ніколи. Давай за приємне. Приємно. Хороша чертовка, да? Давай я зараз биренько закрою давай, свої питання. Давай, давай, на коня, давай. На стрібінцо. Наконец-то. Репортажика. Да. Андрюшечка. Да. Давай. Серьезно. Знаешь за что? Серьезно, если серьезно, я рад. Братишка, а ты что закончил? Я заканчиваю репортаж. Не, там какие мысли? Я сельхозэкономист. А я Тернопольское народное господарство. А пошел в журналисты. Давай, заканчивай. Дорогие, где? Кто там? Зрители. Как минимум. Разрешите вам побажать что? Любви и успеха в учебе. То был Иннокентий Бес с Андрюхой, мой кореш с нархоза специально для Война ТВ. А дай мне еще... Толик снял? Блин, Толик! Толик! Толик, третьим будешь, Толян! Про Толяна, ставь камеру, Толя!